Мати твоя і брати твої хочуть бачитись з тобою. Мати моя і брати мої – це ті, хто слухає Слово Боже і виконує його. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Очевидно, дуже важливі ті послідовники будь-якої ідеї – політичної, релігійної, бізнесової, які входять в дух права, закону, певних конституцій. Навіть громадяни, які живуть за законом, зазвичай це конституція народу, держави, вважаються добрими людьми, добрими послідовниками і такими, котрі справді цю ідею будуть берегти і розвивати. Христос прийшов на землю, принісши ідею визволення. Ідею визволення народу, народів, людини. І, очевидно, вся його месійна діяльність як Божого Сина, як Відкупителя, влучилася в його дії, чи радше в його слові, котру він підсилював своєю дією, своїми великими чудами, які ніхто і ніколи на світі цього не робив. Він весь час у різний спосіб навчає апостолів і учнів, прибігаючи до таких дуже рідних, близьких для Ізраїля прикладів. Він використовує у цих притчах такі дуже близькі народові приклади, аби вони могли зрозуміти цілу ідею і ціль його приходу і його місії. Очевидно, апостоли, які так по-людськи побачили, що мати стоїть на дворі з його близькими і не можуть доступитися, і вважали, треба його повідомити, аби він відповідним чином зреагував на ту неправдиву ситуацію, яка склалась. Однак Христос сказав, що мати моя і брати мої – це ті, які слухають Слово Боже і зберігають його. Очевидно, він знав і розумів, що найбільше, хто міг і може, і слухає голосу Божого, його голосу – це його мати. Однак не хотів вирізняти її спосеред народу, спосеред тих, які слухали, які були спраглі Божого Слова, спасення, які товпилися біля нього, бажаючи торкнутися, бо сила виходила з нього. Сьогодні святкуємо праздник непорочного зачаття. Зачаття святою Анною Пресвятої Богородиці. І вона, котру Бог вибрав від самого зачаття, яку зберіг від змази первородного гріха, яку вчинив вже зло на її матері Анни, достойною стати Богоматір'ю. Властиво, це непорочне зачаття зумовило і дало підставу її вухам почути голос Архангела. Привітання Архангела.
благовіщення ангела. Радуйся, благодатна, Господь з тобою. Тому вона так лаконічно і ствердно відповіла: «Я раба Господня, хай буде по глаголу твоєму, по слову твоєму». Це сила непорочного зачаття дозволила їй подорожувати у часі майже народження її сина до Вифлеєму і, народивши, опікуватися в зимній стайні. Це сила непорочного зачаття дала їй силу втікати до Єгипту, зберігаючи дитя Господь, і повернутися знову в ізраїльську землю. Це сила непорочного зачаття давала їй можливість подорожувати їй за сином у його місійній діяльності. Це сила непорочного зачаття дало їй можливість і віру. Коли забракло людям вина на весіллі, вона не сказала зайвих слів, лише що скаже вам, це робіть. І хоч почула, що ще не прийшла його година, вона сказала, що скаже вам, то робіть, і сталося чудо перетворення води у вино. Це сила, дух непорочного зачаття дозволив її до кінця подорожувати з сином аж на Голгофту і покласти умертвлене тіло до гробу. Справді, сьогодні маємо великий праздник, бо та сама сила, котра прийшла у Святому Дусі до Пресвятої Богородиці, дозволяє нам сьогодні, сучасникам, сподіватися, що Бог теж буде через неї благословити нас своєю силою. Бо сила, дух непорочного зачаття, дозволила їй стати покровом зібраних у Візантійській церкві людям, котрим загрожувала небезпека смерті, зробити покров. І цей праздник для нас сьогодні є вельми святим днем. І допоки стоїть Київська Оранта, стоятиме Україна. Це вже наше з вами передання. І, мабуть, маємо завдячувати силі і благодаті Пресвятої Богородиці, її непорочному зачаттю, створення спільноти матерів в молитві. Бо без її допомоги так поширена спільнота у нашій церкві, не тільки в Україні, але по всьому світі, додає матері, бабці, може, дівчині, час від часу сходитися, але постійно молитися за сина, за синів, за батьківщину. Бо материне серце широке і вміщає в собі усі потреби цього світу. Я певний і переконаний, що вона має свою дію, свою участь у тих спільнотах, у спільноті матерів молитви нашого храму, нашого Патріаршого собору, котрі святкують сьогодні, відзначають 20-літній ювілей.
Мабуть, мама, яка не потребує багато розповіді, яка не потребує багато вмотивованих листів і пояснень. Мати без слів розуміє потребу дитини, потребу країни, синів, що в окопах, синів, що загинули, їхніх дітей. Так багато сьогодні маємо мотивації до молитви. Дорогі матері у молитві. Я думаю, що Богородиця, як матір світу, всіх огорне своїм покровом. Якщо нам буде щось недоставати, як це сталося в Кані Галилейській, то піде до сина і скаже, чогось не мають, щось їм бракує. Що вона, я переконаний, і робить. Тому сьогоднішнє свято є насамперед для того, щоб прославити її. І її батьків, Йоакима і Анну, які в цей день зачали її, і вона виходить на світ Божий, на світло денне, як досвітна зорниця, як надія світу у його відкупленні. Ніхто не ставить свічника під лаву або під стіл. Ставлять на столі. І вона, як істинний світильник, сьогодні стоїть на наших престолах, щоб подати нам надію у тому, що ми люблені у серці її сина, ми є тими, котрих її син і наш Господь прийшов спасти, і вона стоїть в шерензі, в першій шерензі тих, хто допомагає і сьогодні рятувати і визволити світ з неволі гріха, з напасті злих людей і до здорового духовного і фізичного буття. Вважайте, як слухаєте. Сьогодні у світі дуже багато дискусій про непорочне зачаття. Ми сьогодні в календарях знаходимо зачаття Пресвятої Богородиці Анною. І щораз менше наголошуємо на цей праздник як праздник непорочного зачаття. Але чи всі аспекти відкуплення місійної діяльності Господом ми розуміємо? Ми якось хочемо трактувати Божі задуми, Божий промисел на кшталт людського бачення, яке дуже часто не є надто духовним, а навпаки матеріальним. І християнство – це не є наука математики, хоча математично можна доказати існування Бога, ні хімії, ні ще будь-яких точних наук. Релігія, зокрема християнство, подається нам у спосіб віри. Або віримо, або ні. Тому усі аспекти оборони нас з вами, України, нашого з вами життя, наших синів на фронті, зрозуміємо,
що є там присутність її, її особа, її постать, і що лише під її покровом можемо бути забезпечені від будь-якої заглади. Вважайте, як слухаєте. Справді, хай наше вухо сприймає Боже Слово, яке є глибоким і спасительним. Хай твердження Ісуса Христа, що мати моя і брати мої – це ті, які слухають і зберігають Його. І якщо наше вухо відкрите на Боже Слово, то Він ставить нас в одну шеренгу зі своєю матір'ю і братами. Хай Божа сила у цьому нам допомагає. Слава Ісусу Христу!